Вітаю всіх, хто до нас приєднався в ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Три випадки можливого порушення передвиборчої агітації на Тернопільщині зафіксували спостерігачі громадянської мережі «Опора». Закон України про вибори народних депутатів України зазначає, що друкована агітаційна продукція має містити наступні вихідні дані. Це замовника, установи, яка здійснила друк, тираж, а також осіб, відповідальних за випадок. У Чорткові відбувся загальноміський забіг «Сортуємо сміття разом». Саме в нашому місті відбуваються зміни, і що ми показуємо всій Україні, що не варто бути байдужими, адже від нас залежить наше майбутнє. Майже 50 картин єврейських художників передала обласному краєзнавчому музею мистецтвознавець Ізраїльської академії розвитку наук Галина Подольська. Картини унікальні всі, тому що написані вони від душі. Три випадки можливого порушення передвиборчої агітації на Тернопільщині зафіксували спостерігачі громадянської мережі «Опора». Про це повідомила координатор спостереження «Опори» в області Ольга Галушка. За її словами, це плакати кандидатів у народні депутати України без вихідних даних. Це вулиця Острозького в Тернополі. Про цей білборд нам повідомили спостерігачі «Опори». На ньому ім'я кандидата в народні депутати України Івана Чайківського. Хто замовив і видав плакат, не вказано. Координатор спостереження «Опори» Ольга Галушка розповідає, це порушення закону України про вибори народних депутатів. Закон України про вибори народних депутатів України зазначає, що друкована агітаційна продукція має містити наступні вихідні дані. Це замовника, установи, яка здійснила друк, тираж, а також осіб, відповідальних за випуск. У двох випадках такі вихідні дані були зовсім відсутні на білбордах. В одному випадку були зазначені вихідні дані, але не всі. Не було зазначено саме особи, відповідальних осіб, відповідальних за випуск. Це фото надіслала Ольга Галушка. Такий плакат із зображенням кандидата в народні депутати Миколи Люшняка висить у Теребовлі. На ньому вказано замовника, друкарню і тираж. Відповідального за випуск немає. Білборд із зображенням Ігоря Юзьвака, який балотується в народні депутати, спостерігачі «Опори» зафіксували в Тернополі. Згідно із статтею 212-13 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за розповсюдження агітаційних матеріалів з неповними вихідними даними передбачений штраф від 3 до 5 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Соломія Струс, Юрій Багрій, Оксана Галіяш. Новини. Спостерігачі, які знайшли плакати і білборди з ознаками порушення, звернулися до поліції, каже Ольга Галушка. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що інформації про порушення передвиборчої агітації в поліції поки що немає. Ми звернулися до осіб, прізвища яких зазначені на білбордах, за коментарями. Представник від Івана Чайківського, прес-секретар компанії «Агропродсервіс» Олег Удич нам прокоментував ситуацію так. Компанія «Агропродсервіс», засновником якої є Іван Чайківський, проводить міжнародний форум аграрних інновацій вже вчетверте. Жодного відношення аграрний форум до передвиборчої агітації чи до будь-якої політичної діяльності не має. Іван Чайківський на площинах, як власник компанії, запрошує на захід, який відбувається, повторюю, вже вчетверте. Відтак, оскільки воно не є політичною агітацією, воно не підпадає під дію закону України про вибори народних депутатів і не вимагає паркування самої площини. Ми поклеїли це на площинах, які ми маємо у власності, користуємося, орендуємо або нам надають їх наші друзі і партнери. Микола Люшняк у телефонній розмові повідомив, що плакат розміщував не він. Також розповів, що плакат розміщений ще до того, як він був зареєстрований у кандидати в народні депутати. Зазначу, народний депутат Микола Люшняк був зареєстрований у кандидати в народні депутати 19 червня. Із кандидатом в народні депутати Ігорем Юзьваком зв'язатися нам не вдалося. Ми будемо намагатися взяти в нього коментар. Трьох кандидатів у народні депутати на одномандатних виборчих округах Тернопільщини зареєструвала Центральна виборча комісія вчора. Про це сьогодні повідомив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко. Вони – самовисуванці.
На 163-му виборчому окрузі балотується Іван Тарасов. 24 роки, тимчасово не працює, член Ліберально-демократичної партії України. На 164-му виборчому окрузі Ігор Дацьків, 39 років, підприємець, член політичної партії «Радикальна партія Ляшка». На 165-му виборчому окрузі балотується Богдан Саранчук, 54 роки, підприємець, безпартійний. Усього ЦВК зареєструвала 20 кандидатів-мажоритарників. Від Тернопільщини двох зареєстрували 14 червня, 9-х – 18-го, 6-х – 19 червня. У Тернопільській області сформовано 5 територіальних виборчих округів – 163-й з центром у Тернополі, 164-й у Збаражі, 165-й у Зборові, 166-й у Теребовлі та 167-й у Чорткові. Позачергові вибори народних депутатів України мають відбутися 21 липня. У Теребовлі провели навчання для силовиків області до позачергових виборів депутатів. Про це повідомив заступник начальника Нацполіції області Михайло Білецький. Участь у ньому взяли працівники Нацполіції, спецпризначенці, тактико-оперативного реагування та корпусу оперативно-раптової дії, правоохоронці особливого призначення, бійці роти «Тернопіль», фахівці кінологічної та вибухотехнічної служб. Вони відпрацювали дії під час захоплення виборчих дільниць, перекриття дороги під час транспортування бюлетенів, замінування дільниць, підкупу виборців у день голосування та розлиття речовини невідомого походження в кімнаті для голосування. За словами Михайла Білецького, мета тренування – повна координація підрозділів. За сценарієм поліцейські чергували на дільницях, перевіряли їх на наявність вибухонебезпечних предметів, патрулювали вулиці. Після того, як отримали інформацію про замінування, забезпечили евакуацію людей та обстежували заміновані об'єкти. Тренувалися вести переговори з жителями, які перекривали дорогу. Також силовики відпрацювали знешкодження диверсійної групи. На місці також працювала бригада швидкої допомоги, кримінальна поліція, підрозділи Нацгвардії та пожежники. На сьогоднішній день я побачив дуже хорошу тісну співпрацю між підрозділами, як особового призначення, так і райвідділів. Взаємодія була на високому рівні, і ми побачили, що нам є до чого йти. Сьогодні в Чорткові відбувся загальноміський забіг «Сортуємо сміття разом». 300 учасників бігли дистанцію 3 кілометри. Організувала захід Чортківська міська рада, повідомив міський голова цього міста Володимир Шматько. Це парк культури і відпочинку імені Івана Франка. О 9-й годині збираються учасники забігу і проводять розминку. Право, вліво. І посидіть. Стартують о 10-й годині. Бігла дистанцію 3 кілометри чортківчанка Анастасія Ковбель. Надзвичайно важливо, що саме в нашому місті відбуваються зміни і що ми показуємо всій Україні, що не варто бути байдужими, адже від нас залежить наше майбутнє. Від нас залежить майбутнє наших дітей і майбутніх поколінь. Адже природа і все, що нас оточує, є надзвичайно важливим. І ми повинні шанувати, не тільки шанувати, ми повинні це примножувати. І повинні своїм прикладом показувати всій Україні і кожному маленькому містечку, що ми це можемо і нам варто впливати на те, що відбувається навколо нас. Міський голова Чорткова Володимир Шматько розповів, навіщо провели забіг. Бігли учасники наших різних організацій міських, бігли школярі, бігли маленькі дітки з садочків, свій марафон маленький свій. А звичайно ж, найбільше для мене, що є приємність, те, що участь забігу взяли там категорії 16+, 30+, установи організації. І, що найприємніше, це те, що бігли голови ОСББ, які пробігли марафон 3 кілометри, ми подарували сертифікати. Сертифікати на 50 тисяч гривень кожному. І за ці кошти мають бути встановлені майданчики для збору сміття в їхніх багатоквартирних будинках поряд на їхній території, так, де вже буде розділено чітко по кольору контейнера, яке сміття куди має бути покладене чи відсортоване. І таким чином ми хочемо всьому місту прищепити головну мету і увагу привернути, що та сміття відсортовувати. Захід проводять третій рік поспіль. Цього разу приурочили до днів сталої енергії, які відбуваються під час Європейського тижня сталої енергетики. Богдан Боденчук, новини.
Європейський тиждень сталої енергетики – це ініціатива Європейського Союзу, започаткована у 2006 році. Відтоді щороку наприкінці червня по всій Європі проходять заходи, спрямовані на підвищення енергоефективності та збільшення використання відновлювальної енергії. Україна вперше долучилася до тижня сталої енергетики в 2011 році. Інформаційно-просвітницькі заходи у містах проходять за підтримки представництва ЄС в Україні, повідомив Володимир Шматько. Майже 50 картин єврейських художників безкоштовно передала обласному краєзнавчому музею мистецтвознавиця, академік Ізраїльської незалежної академії розвитку наук Галина Подольська. Сьогодні їх репрезентували в музеї. За словами співорганізаторки виставки Оксани Шандрук, роботи єврейських художників побачили понад півсотні гостей. Представник єврейського благодійного фонду «Хесед Бешт» Ірина Івшина проводить екскурсію для відвідувачів виставки. Напевно, таке враження, що він від'їжджає. Це жанрова картина, дуже цікава чим. Тут представлений інтер'єр синагоги. Дуже красивий інтер'єр, де є розписи чудові. В більшості синагог України в нас були отакі інтер'єри. Так і в Тернопільській синагозі було так само. От, що ми можемо бачити? Ми можемо бачити маленького хлопчика, якого викликали читати Тору. Тобто хлопчик в 11 років вже має знати іврит і читати вільно івритські тексти, на які записані в Старому Завіті. Тернополянка Наталія Біленька зупиняється біля однієї з картин. Картина вражає таким земним сюжетом. І так вона з тематикою і нашого життя зараз, що людям приходиться залишати домівки, близьких, дорогих і людей, і тварин, і покидати свій край. Вона, мені здається, навіть актуальна ця картина. Тут картини унікальні всі, тому що написані від душі художникам, які проживають на території, які вихідці з різних країн, які виїхали ще в 90-х роках. І вони своєю душею тут показують тугу за батьківщиною, розказують про те, як живеться їм там. Виставка залишається в краєзнавчому музеї, тут подарено близько 50 картин. Під час виставки звучала автентична єврейська музика. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Це вже другий подарунок Галини Подольської Тернополю. Минулого року вона презентувала 28 картин Тернопільському художньому музею. Це вся інформація на цю годину. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці у соцмережі Facebook.ua Тернопіль та одноіменному сайті. Наступний випуск дивіться о 20:30.